2014 рік, 16 вересня, сесійну залу, де президент Порошенко зайшов і без журналістів, з виключеним таблом, поставив на голосування закон про легітимізацію терористів, амністію терористам, про, так би мовити, особливий статус Донбасу, впровадження. Це все ж було проголосовано. Але під тиском суспільства ці речі не прийнялися. Ну так, товариство, згадайте. А потім після цього було 31 серпня, Михаил, ну, 15-му року. Ну, объективности ради, прошло два года. Ничего из озвученного вами так и, в общем, вот так я хочу нагадать, не было, Алексей, я поэтому... до того вів. Алексей, я до того вів. Почекайте, я вас не перебивав. Я вас не перебивав. Я вас правильно не набув чинності через те, що 31 серпня, ну не перебивайте мене. Коли люди вийшли до парламенту, ви пам'ятаєте події, гранати і жертви. Як впроваджувалася Конституція через коліно, через парламент. Але суспільство не прийняло, і зал зараз теж не готовий голосувати зміни до парламенту і легалізовувати терористів. Ну давайте говорити чесно, хоча ви говорили абсолютно інші речі на той час. І тому я хочу сказати, що Україна не готова сприйняти сьогодні, взяти терористів, легалізувати їх, провести там вибори і з ними рахуватися. Цього ніколи не буде. І українці на це ніколи не підуть. І готові навіть боротися за це і воювати. Це план Путіна, який хоче сьогодні Москва реалізувати. І тому ми на такі кроки не підемо. Я хотів би тільки ще сказати одне, що Донбас може бути прийнятий в Україну, дійсно, але на тих умовах, коли там будуть зачистені всі терористи, коли там буде наведений порядок, і вибори там зразу проводити не потрібно. Борис, бо там ще дуже довго треба викорінювати оцю московську агентуру.